Всесвітній день серця відзначають у Дніпрі тижнем профілактичних обстежень. Україна все ще посідає одне із перших місць серед країн Європи за рівнем смертності від хвороб системи кровообігу та інсультів. Але щоб запобігти летальним випадкам, лікарі радять дотримуватись здорового способу життя. І 3 місяців не виповнилося маленькій Альоні, як вона опинилася у реанімації дитячої лікарні. Ми 3 місяці були вдома, вона плакала, чогось плакала, ми врачів визивали, нічого не сказали. А потім в один день вона почала задихатися. І ми поїхали в нашу лікарню в Сарачунську. Приїхала звідсіля реанімація, забрали її сюди, положили, сказали, що в неї там серце стало вдвічі більше, ну, воспаління пішло там якесь. Вона лежала 10 днів в реанімації. Після перенесеної вірусної інфекції дівчина унаслідок отримала дифузний міокардит і вже протягом 3 років лікується. В течение болезни ее состояние ухудшалось тем, что появились нарушения ритма. Это манифестировал синдром ВПВ. Такое бывает у маленьких детей, и он усугублял течение этого миокардита. В течение полугода мы наблюдали ее в стационаре, проводилась терапия, после чего состояние стабилизировалось, был подбор антиаритмической терапии. В дальнейшем она регулярно наблюдается у меня в поликлинике на консультативном приеме, они регулярно приезжают. Сейчас она легла в стационар для коррекции терапии. Лікарі радять батькам звертати увагу на всі недуги дітей, адже потім вони можуть перерости у серйозні серцево-судинні захворювання. Лише за 2 дні профілактичних обстежень зі 126 дітей 12 госпіталізували. Будь-який воспалительний процес в організмі, то ли це аденоїди, то ли це міндалин, це завжди плохо. Якщо це случається, треба звертатися до лікарів і, якщо є можливість, лікувати і удаляти. Тому що дуже багато причин приобретенных пороков сердца, именно хронические воспалительные процессы. Больше здесь обращение не к детям, а к их родителям, которые должны об этом знать и понимать, что это проблема. Щоб запобігти серцево-судинним захворюванням, лікарі радять не курити, помірно займатися спортом і своєчасно звертатися до лікаря. Щороку в Україні, як і в світі, останній тиждень вересня присвячений Дню серця. І в цей тиждень лікарні міста відкриті для охочих пройти профілактичне обстеження. Дні відкритих дверей були в кардіоцентрі, до сих пор продовжуються до п'ятниці, до кінця тижня, тому що День серця іменно завтра. В кардіологічному центрі для взрослих і в обласній дитячій лікарні для дітей. І от сьогодні лікарня Мечникова. Тобто можна пройти обслідування абсолютно безплатно, максимально повне обслідування отримати. Обласним коштом лікарня імені Мечникова встановила сучасний ангіограф і топограф. Кожен коштує близько мільйона доларів. Але ж обладнання дозволяє проводити найтонші операції на судинах серця та головного мозку, пришвидшує реабілітацію пацієнтів. Новий комп'ютерний томограф, который имеет специальные кардиологические программы, это огромнейший прорыв сегодня в медицине. По сути, он есть только в Мечниково и в городе Киеве, где занимаются целые институты этими проблемами. Ангиография проводится также на новом ангиографе, который позволяет буквально в считанные минуты узнать о всех проблемных моментах, которые есть в сосудах сердца. Мы на нашем компьютерном томографе можем отбирать людей, которым необходимо производить это исследование. То есть вы видели, как оно производится. Человек – это не операционное. Человек спокойно приходит, ложится, ему вводят вену. Контраст, мы его смотрим. Да, обрабатывается это исследование очень долго доктором, но для пациента оно длится в течение 10-15 минут. Такі обладнання до кінця року встановлять в кардіологічному центрі та в лікарні номер 2, що в Кривому Розі. Евріна Михайленко, Олександр Вернигоров, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.